Пекти печі Олеся Клопова розпочала 6 років тому, коли вирішила пригостити дітей на день народження свого старшого сина Павла. Каже, тоді мала фінансові труднощі. Ми вирішили з сином подумати, що ми могли зробити вдома, спекти. Можливо, кекси, можливо, щось там з такого плану. І син дав таку ідею на рахунок печива. Спекли мити печиво. Вони от виглядали от такого плану. Думаю, ну напевно, що якось буде скучновато дітям занести таке печиво в садочок. Думаю, треба подивитися, як можна його прикрасити. Так Леся знайшла ідею айсингу – прикрашання печива спеціальною глазур'ю на основі яєчного білка та цукрової пудри. Зібрали ми ті пакуночки, і Пашка ходить і каже: «Мамо, я несу в садочок печенюшки від Павлушки». Мені ця ідея настільки сподобалася, я взяла, що тоді, пам'ятаю, А4 формат листочка, розрізала на кусочки, написала від руки печенюшки від Павлушки, степлером прикріпила до кожного пакуночка, і так ми занесли в садочок. З легкої подачі Павла та за порадою однієї з мам Леся Клопова виклала в соцмережах фото печива і оголошення про прийом замовлень. Методом спроб та помилок Леся винайшла власний рецепт тіста. Каже, замість цукру додає мед, бо це натуральний продукт. Перше замовлення поступило десь приблизно через декілька місяців. Дуже хвилювалася. Дуже багато, як зараз пам'ятаю, працювала над тістом, тому що рецепти з інтернету не всі були настільки ідеальними, настільки дієвими. Десь щось в мене не виходило, десь якісь інгредієнти були не такими. Мої печенюшки почали гуштувати, і я зрозуміла, що якщо люди до мене повертаються вже другий, третій раз, значить я на правильному шляху. З часом постало питання про розширення асортименту. Тоді пішли шоколадні цукерки та євродесерти, заради яких Леся прийшла дводенні кондитерські курси у Львові від шеф-кондитера Дмитра Дударенка. Зрозуміла, що хоче випікати торти. У мене така от була ідея, що повністю торти для дітей робити, скажімо, мінімально калорійними. Там творог, вершки, всі такі інгредієнти натуральні, які дітям будуть корисними, а не шкідливими. Мені завжди хочеться, щоб мій торт був чимось відрізнявся від взагалі всіх інших. Моя оця творчість в тортах – це завжди такий собі експеримент. Звичайні торти мені вже не актуальні. Я завжди хочу щось іншого. У своїй кондитерській майстерності Леся намагається постійно шукати щось нове і незвичне, самовдосконалюватися. Тому відкрила творчу студію, де планує проводити різноманітні майстер-класи і залучати творчих людей до цієї справи. Мені Бог дає ці навики. Я не знаю, звідки вони в мене беруться, тому що я себе розвиваю сама по ходу, по суті. Я би хотіла об'єднувати людей. Наприклад, дітей з батьками, там колег, наприклад, студентів, однокласників. Тобто людей, які там, наприклад, хочуть разом провести день, відпочити. В такій атмосфері творчій, де буде спілкування, де не буде телефонів, де не буде інтернету, а де буде просто творча атмосфера. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.